242 дні мужності та відваги. Донецький аеропорт став символом стійкості, а його захисників вороги назвали кіборгами за те, що тримали оборону в оточенні довгі місяці, в спеку і холод, бувало без води і продуктів харчування, тримаючись на силі волі та адреналіні. За цей час тут загинули близько сотні бійців і майже півтисячі зазнали поранень. Треба згадувати ці дати, такі трагічні в історії нашої України, щоб воно не згасало, бо і щоб, як сказати, в черговий раз на такі ж самі граблі ми не наступали. Якщо ми забудемо, то через пару років опять ті ж самі граблі будуть. Тому треба згадувати ці дати, згадувати цих хлопців, які не здалися і самопожертвовано боролися за кожен клаптик нашої території. І це є прикладом для наступних поколінь. Вшанувати пам'ять загиблих захисників Донецького аеропорту та всіх, хто поклав своє життя за Україну, прийшли учасники спілки АТО Калущини «Небайдужі калушани». Поминальну панахиду за загиблими відслужили священнослужителі міста. Саме головне, щоб не було зради, щоб не було бездумних наказів. Саме головне – це людський ресурс. Не техніка, не стіни, не бетон, а люди. Люди. І коли керівництво пишається тим, що вони втрачають людей, як деякі генерали, чим більше в нього було втрат, тим більше йому давали і нагород, і звань, і всього-всього. Звичайно, душа болить, і серце крається, що коли вже буде по-справжньому, коли будуть цінувати людське життя, людський ресурс. Оце саме головне. Історія знає чимало випадків, коли невеличкий озброєний загін зупиняв цілу ворожу армію. Донецьке литовище вже стало в один ряд із легендарними спартанцями та козаками під Берестечком. Тільки оборонців ДАПу насправді було значно менше. Одночасно оборону аеропорту забезпечували менше сотні кіборгів. Та вони перемогли, не дивлячись ні на що. На завершення віча до пам'ятного знака Героям Небесної Сотні поклали запалені лампадки, як символ української мужності та незламності духу. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал «Рай».